Говори не про українську мову, а українською, казав Олесь Гончар майже 100 років тому. Сьогодні ці слова все ще намагаються втілити в реальність. 16 липня розпочався новий етап закону про мову. Українська лунатиме звідусіль. Концерти, розважальні заходи, виставки. А все, що супроводжуватиметься іншими мовами, має перекладатись на українську за допомогою субтитрів, звукового перекладу чи в інший спосіб. Від сьогодні по Україні розпочалися перші іспити на рівень знання державної мови. Як з українською дніпрян, ходімо дізнаватись. Я володію українською. А наскільки приблизно? Не знаю, відсотків на 90, на 80 володію. Я один час розмовляв українською мовою, але більшості всі люди розмовляють російською, тому я розмовляю так само. Я хорошо знаю українською. Український язик, я училась в школі, у мене хороші оцінки були. В сім'ї ми говоримо тільки по-русски, і вокруг всі говорять по-русски. Мені навіть не з ким говорити по-українськи. В побутовому житті я не користуюсь українською. Процентів 10. Немножко краще, ніж екс-президент Азара. Інтермедіейт. Українською? Ну да. Вважаю, що гарно розумію українську мову. Звісно, спілкуватись у звичайному житті українською іноді важко, тому що іноді бувають такі ситуації, коли над якимось словом замислюєшся, используя сленг, тормозиш. Ну, мабуть, 50-60% українських слов я розумію, можу їми володіти. Ну, я і так говорю по-українськи, но только не хочу, знаете, как портить слова, если это. А так все прекрасно, нормально. Раджу літературу, спілкуюсь з іншими, змушую інших спілкуватися зі мною українською. Якщо це заклади харчування, то обов'язково до них я чіпляюся, якщо вони російською зі мною говорять. Я розумію. А колись би хотіли перейти на українську? Повністю? Ну, мені просто всі окруження розмовляють на російському, поэтому. Как-то так. Если бы со мной, когда со мной общаются, кстати, у меня есть заказчики, которые общаются на украинской мове, я с ними общаюсь на украинской мове. Хотіли б колись перейти на українську? Да. А що стримує вас? Не знаю. Пока не говорят вокруг. Я в России вообще родилась. Половину жизни там прожила, уже половину здесь. Только сейчас украинский язык так по телевидению. Уже понимаю свободно, но пока не говорю. Считаю, что если говорить на языке, нужно говорить правильно.